Власне, таким було дорожнє покриття Вишківського мосту донедавна. Розбите, як після бою, де яма на ямі. Зараз ситуація наступна. Дорога на мості наразі повністю відновлена, адже днями її таки вдалося відремонтувати. За короткий період відбулися кардинальні зміни, їх відчули самі водії та велосипедисти. Враження яскраві і дивні, що як це зробили так скоро та й гарно зробили. Страшний був, розбитий, такий як після бомбардировки якої. А тепер гарно зроблено, звісно. Ямка. Добре, що доремонтували. У дуже жахливому. Там не можна було ні проїхати, і дуже була проблемна, але буквально на днях його зробили і просто відлично. Власне, Вишківський автодорожній міст через річку Тиса знаходиться на балансі служби автомобільних доріг у Закарпатській області. І має він сторічну історію. Перед нами дуже важлива гідротехнічна споруда, автодорожній міст через річку Тиса, який залишили нам у спадок ще Австро-Угорщина. В 1913 році цей міст був зданий в експлуатацію, і з тих пір практично безперебійно працює. Історія його дуже цікава, тому що у 1934 році могутня повінь знесла частину мосту, і чехословацька влада його відремонтувала за короткий срок. Потім у 1944 році відступаючі війська фактично одну частину моста зруйнували, після чого вже радянська влада відновила його. З того часу, а це понад 70 років, міст не ремонтували взагалі. Так його віднесли до аварійних, адже пошкоджені опори потребують заміни. І то негайної. Депутати нашої селищної ради, розуміючи важливість цієї справи, виділили кошти, фінанси в сумі 140 тисяч гривень. І ми профінансували акт обстеження цього моста, що є першим кроком для виготовлення проєктно-кошторисної документації на його реконструкцію. До слова, реконструкція шляхової споруди коштує понад 100 мільйонів гривень. І це справа не одного дня. Наразі ж зроблені перші кроки до відновлення переправи. Серед них і ремонт дорожнього полотна на ній, що було вкрай в жахливому стані. Дійсно, можемо зараз спостерігати, що безпека руху на цьому мості змінилася. Я думаю, що і сама громада селища Вишкова, і водії, які мають можливість переміщатися через цей міст, задоволені самою роботою, самим процесом, але на сьогоднішній день наразі аварійність мосту не знімається. Селищний голова додає, у цьому питанні заручився підтримкою команда народного депутата України Валерія Лунченка та депутата Закарпатської обласної ради Мирослава Білецького. Тому доля мосту під пильним контролем, що, в принципі, доводить дорожній ремонт на ньому. Проблему вже зрушили з місця.